вже другий позов проти окружної виборчої комісії номер 210, що у Прилуках, подав кандидату народні депутати самовисуванець Борис Приходько. Розглядатиме його Чернігівський окружний адміністративний суд. Він нам просить результати на 21 виборчій дільниці відповідного округу перерахувати, визнати бездіяльність членів цієї комісії, порушення ними законодавства, те, що не було розглянуто скарги представника цього суб'єкта виборчого процесу, також спостерігачів за виборами, які бачили порушення під час підрахунку голосів, але на їх скарги не було безпосереднього відповідного реагування. Першу справу, ініційовану Борисом Приходьком, у неділю розглядав 6-й апеляційний суд міста Києва, після того, як Чернігівський окружний адміністративний відхилив позов кандидата у депутати. Із другої спроби Борису Приходьку вдалося досягти свого. Все те, що просив позивач, визнати недійсними результати голосування на одній виборчій дільниці, те, що була все-таки бездіяльність членів окружної виборчої комісії, те, що вони порушували грубо закон про вибори народних депутатів України, це все було задоволено. Ухвала Київського апеляційного суду остаточна і оскарженню не підлягає. Тепер 210-та ОВК має провести повторний підрахунок голосів. Нагадаємо, що за даними ЦВК, різниця між переможцем Сергієм Кровченком і його найближчим конкурентом Борисом Приходьком склала всього 153 голоси.